На правобережжі теж обрали свого гетьмана. Коли правобережні козаки побачили, що Юрій Хмельницький він не справляється, він не може, значить, приєднати до себе лівобережні полки, то вони його скинули, відправили у монастир, а на його місце обрали такого собі, значить, Павла Тетері. Ось, 1663 рік, обрання гетьманом Павла Тетері, 13 січня 1663 року. Ось у нас фігурка гетьмана, цифра 2, і це у нас біля міста Чигирин. Він теж, очевидно, на Козацькій раді, не знаю, там загальна була рада, чи може вже старшинська, його обрали гетьманом. Ось, тепер покажу, як він виглядав. Отже, десь тут повинен бути його портрет. Да. Ось десь так виглядав гетьман Павло Тетеря. Ось. Ну, знову ж таки, бачимо, тут він з гетьманською булавою. Так, що ще тут по Павлу Тетері можна сказати? Ось правобережне гетьмана за часів Тетері. Ми бачимо, що він контролює все правобережжя. Ось. Так, далі. Знаходилась резиденція, місце якби, правління Тетері, відповідно, в Чигирині. Ось. В той час, як резиденція Івана Брюховецького знаходилась в Гадячі, ось тут. То обраний він був Іван Брюховецький в Ніжині, ось, як лівобережний гетьман. А резиденція в нього була в Гадячі. Так, це там, до речі, де підписували гадяцький договір Іван Брюховецький з Іван Виговський з поляками. Так, далі. І що ще можна додати по 1663 році, коли Павло Тетері став гетьманом на лівобережжі, а Іван Брюховецький, значить, на лівобережжі. В цей 1663 рік відбулася остання спроба польського короля Яна Казимира, значить, підкорити собі лівобережжя. Після цього вже поляки такі спроби робити не будуть. І це відповідно похід оцього самого Яна Казимира, який воював ще з Богданом Хмельницьким. Похід Яна Казимира разом з Павлом Тетерею, якраз з жовтня 1663 року по березень 1664 року. Ось стрілки цих походів. Очевидно, що це було військо Павла Тетерії, правобережного гетьмана на лівобережжі, а це, відповідно, військо польського короля, який північніше теж перейшов Дніпро і пішов північну частину лівобережжя. Але цей похід вартий окремого розгляду.